опустился тяжелый засов. Депресивний синдром інтернетного тролика. Великі морози великого лютого. Вільний вибір химер Коеліо Паолика. Страх босого перед черевиками взутого. Депресивний синдром святкового столика. Пише латинськими літерами. Візьми в рот і спокійно розжуй смаколика, і не будеш страждати колітами. Але я той, що пройшов крізь вогонь, закохавшись в мантру палаюча Хіросіма. Червоне сонце чорним штурхає сонь, а мумій Леніна штурхає Хікмета Назіма, щоб той переклав турецькою мовою національну гідність великоросів. І клагу-лагу сміються Бланкіних з мовою, і 23 лютого німцями битих матросів. В надрах атомів, переобтяжених ядрами, повно померлих з нудьги богів. Протони Еллади цвірінчать безпорадними, в електронах Зевса вбачаючи ворогів. Я ж шукаю зниклу принцесу глиняних глечиків в давно розваленій злиднями хаті. Я чіпляю джинсовий костюм на плечики, бо не воджу шикарне авто Мазераті. Моєї принцеси неефектна зовнішність має колір перестиглої вишні, має запах грози, її блискавиць доконаність перевершує всіх колишніх. Я не вірю в богів Еллади, не бавлюсь грошима, бо плекаю в серці Ісуса Христа. Я шукаю принцесу в купелях Єрусалима і нечасто в суворих постах. Я шукаю принцесу в львівських соборах і в православ'ї Святої Софії. І мої очі зникають у карпатських горах, як в гімнастиці атрофії. А її ніжки втнули трипільську ламбаду, а її перса виконують харакірі. Обряд, який відсікає будь-яку ваду, залишаючи гнів валькирій. Я шукаю принцесу в блиску її меча, що карав колись так жорстоко. Її голова не в роздутті євром'яча. Пшеничне поле не футбольна морока. В неї руки богині матері, українців у світі всеньких. Вуста українців екватори гріють теплом неньки. Я шукаю забуту манкуртом принцесу і знаходжу продану зрадником маму. А хтось штурмує зраду ради регресу, а хтось
закриття EX-UA імітує драму. Гірко відзначити нестримне падіння в надра байдужого атома. Моя хата з краю його володіння принцеси такий не шукатиме. Братан, падіння в надра байдужого атома.